Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Троє людей загинули в дорожньо-транспортній пригоді на Збаращині, двоє – в лікарні. Поліцейські відкрили кримінальну справу через травмування жінки, на яку вчора впало дерево. Зовнішнє незалежне оцінювання з фізики в області відбулося без порушень. Його складали 425 осіб. Троє людей загинули та двох госпіталізували після дорожньо-транспортної пригоди в Збаразькому районі. Аварія сталася близько 16-ї години на трасі Доманово, Коваль-Чернівці-Теребличе на повороті до села Заруддя. Про це розповів новинам речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, не розминулися вантажівка «МАН» та легковий автомобіль «Міцубісі». Загиблі та травмовані перебували в легковому авто, один з травмованих у важкому стані. Водій вантажівки живий. Одна з версій поліцейських – автомобіль «Міцубісі» рухався в напрямку Тернополя, виїхав на зустрічну смугу та врізався у вантажівку. На місці події був наш кореспондент Богдан Боденчук. Ми знаходимося у селі Заруддя Збаразького району на трасі Доманово-Коваль, Чернівці-Теребличе, де близько 16-ї години сталася дорожньо-транспортна пригода. Як повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета, на дорозі не розминулися автомобілі «МАН» та «Міцубісі». На місці події працює слідчо-оперативна група та рятувальники. На момент аварії в легковому автомобілі перебувало п'ятеро осіб. Троє загинули одразу, двох доставили у Збаразьку районну лікарню. Більше деталей на місці події нам не повідомили, також відмовилися коментувати і лікарі. Зараз наш кореспондент Богдан Боденчук намагається все ж таки дізнатися про стан двох травмованих, які були в легковому автомобілі. Їх госпіталізували до Збаразької лікарні. Більше про це дивіться о 20:30. Поліцейські відкрили кримінальну справу через травмування жінки, на яку вчора впало дерево, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. У жінки відкритий перелом ноги та черепно-мозкова травма. Травмовані зробили операцію, через тиждень мають зробити ще одну, розповів її лікар Сергій Огінський. Кореспонденти новин звернулися до експерта доктора біологічних наук Василя Грубінки, щоб дізнатися, чому це дерево впало. Зараз ми на вулиці Чахова. Це місце, де вчора впало дерево. Експерт-біолог зараз розповість, чому це дерево могло впасти. Доктор біологічних наук Василь Гробінко оглядає пеньок. Каже, дерево було від 50 до 70 років. Тут ось видно, що тільки є зовнішній контур, який, в принципі, ще умовно живим разом з корою, а вся середина, ось... Серцевина дерева, вона вже вся гнила. Вулиця навантажена, води тут мало, тому що досить вузька газонна частина. Дерево просто віджило свій вік. За словами Василя Грубінка, візуально визначити, що дерево трухляве, в такому випадку неможливо. Можна було дерево просверлити і визначити, що ж у нього такий ось трухлявий стан. І відповідно, ну але це потребує, зрозуміло, питання часу, фахівців і коштів. Тому я кажу, що в Тернополі ми, на жаль, маємо тільки візуальне визначення стану дерев. Каже, аварійними можуть бути й інші дерева на цій вулиці. Дерева на вулиці Чехова перевіряли у березні цього року, розповідає ландшафтник управління житлово-комунального господарства Тернополя Світлана Молодецька. За її словами, комісія перевіряє дерево, якщо отримує запит про його аварійність. Наскільки я так пригадую, то це дерево, ну і так згідно фото видно, що воно зелене, тобто наявна листкова маса, наявні плоди, тобто воно живе і плодоносило. От, і тому не зверталися відповідно дозвільні документи, на його видалення не видавалися. Світлана Молодецька розповіла, після випадку дерева на вулиці Чехова повторно перевірятимуть. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик каже, дерево, яке впало, не виглядало хворим. Також повідомив, що по компенсацію через його падіння до управління ніхто не звертався. Ніхто до нас поки що не звертався і до нас, яким боком ми тут винуваті. На нього дозвіл на зрізку не давав. Ці дерева ознак сукосійності чи якісь там...
інших захворювань не мали. Чому вона впала, я не можу, це дерево впало, я не можу просто сказати, тому що це не в нашій компетенції. Жінка, на яку впало дерево, перебуває в ортопедичному відділенні Тернопільської університетської лікарні. Давати коментарі травмована відмовилась. Вчора їй зробили операцію, попереду ще одна, повідомив лікар Сергій Огінський. Зразу ургентно-оперативне втручання проведено, накладена, тобто пацієнтка поступила з переломом гомілки, ургентно поставлена апарат замість фіксації. Стан у нас зараз стабільний, середньої ступені важкості, готується до плану оперативного втручання. Дерево на жінку з дитиною на вулиці Чехова впало 29 травня близько 16 години. Дитина не травмувалася, жінку госпіталізували. Стовбур дерева також пошкодив автомобіль, припаркований поряд. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини. Зовнішнє незалежне оцінювання з фізики відбулося без порушень, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шенюк. За його словами, тестування в області складали 425 абітурієнтів з 465 зареєстрованих. Це відбувалося в 15-й та 28-й школах Тернополя. У 15-й школі працювало 15 аудиторій. Там писали тести 213 абітурієнтів із 225 зареєстрованих. Там побувала наша знімальна група. Абітурієнт селища Скала-Подільська Борщівського району Владислав Улановський розповів, чому складає фізику. Мені подобається, я так скажу, літаки. І динаміка, оце все, аеродинаміка. Це мені дуже подобається, тому що це фізика якраз вивчає цей предмет. Ми біля Тернопільської школи номер 15. Сьогодні тут зовнішнє незалежне оцінювання здаватимуть 225 абітурієнтів, повідомила директор школи Тетяна Солтис. На годиннику 10:15 учасники заходять у пункт тестування. Андрій Забурський – абітурієнт села Чернихівці з Бариського району, здає іспит в аудиторії номер 2. Хотілося б 200, але я реаліст, то... Ну, хоча б 150. Старший інструктор Тетяна Солтис роздає пакети з бланками запитань та відповідей з фізики. Ми їх отримали сьогодні зранку у 8 годині 20 хвилин. Роздали пакети всім старшим інструкторам. Тестування абітурієнти складали до 14:20. Андрій Забурський каже, завдань було 38. Це тести і задачі. От ці перші завдання я багато не креслив. Останні завдання взагалі майже вгадував майже все. Але накресленого багато більше малював, якщо не було, якщо думки не приходили. Юрій Дудник, селища Скала-Подільська Борщівського району, каже, в аудиторії залишив чернетку, хоче її забрати, щоб звірити результати. Як в кого рівень підготовки? Для мене були тестові завдання прості, а от задачі були трохи складніші. Але я старався і вроді написав нормально. Остання задача була саме тяжча. Я зараз не пригадаю, умови чесно. Ті, що будуть на слідуючий рік здавати ЗНО, готуйтесь краще, ніж я. За словами старшого інспектора Тетяни Солтис, зовнішнє незалежне оцінювання з фізики в 15-й школі пройшло без порушень. Інспектор ювенальної превенції Віктор Батуленко розповів, що громадський порядок на пункті тестування не порушували. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. За словами відповідального за ЗНО на Тернопільщині Юрія Шейнюка, результати тестування з фізики абітурієнти отримують до 14 червня. Наступний тест з історії України складатимуть 4 червня. Цей предмет обрали 7830 учасників. 6 червня відбудеться ЗНО з біології. На нього зареєструвалися 1794 особи. Наступний іспит ЗНО 11 червня з географії. Його складатимуть 2615 осіб. ЗНО з хімії 13 червня зареєструвалися 462 особи. У Тернополі 52 випускників єдиної в області вечірньої школи сьогодні склали перший іспит з державної підсумкової атестації. Вони писали переказ з української мови. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Це кабінет української мови та літератури у вечірній школі. До написання переказу залишається півгодини. Більшість випускників уже за партами. Тернополянин Андрій Печенюк – найстарший з учнів. Йому 48. Розповідає, шкільний атестат мав отримати ще у 1987-му. Тоді було таке, ті часу освіта не була потрібна, але в даний момент вона часи вертаються, що освіта потрібна, навіть чи за кордон, чи тут. Без освіти зараз нікуди. І тому зараз дуже серйозне
судячи з своїх висновків, дуже серйозно своїм дітям, роблю, ну, їм показую своїм прикладом, що не потрібно, треба все завершувати, закінчувати. Василь Бурус на державну підсумкову атестацію приїхав з передової. Служити пішов у 2016-му. Каже, через хворобу не отримав атестат про середню освіту. Це ще було у 2009-му, я попав у больницю і не здав екзаменів тоді. І так прийшов час, потім пішов служити, тепер хочу поступати на військового, а мені треба атестату. Директор школи Мирослава Грицев розповідає, серед учнів, які прийшли на державну підсумкову атестацію, шестеро переселенців з окупованих територій. Є, зокрема, одна дівчинка, яка проживає в Донецьку, але вона здобувала за 9 клас освіту, вона в Дніпропетровську, а в цьому році вона вибрала нашу школу, вона на заочно-дистанційній формі навчання навчається, вона в період сесії прибувала, хоч з труднощами її була, але вона приїхала сюди і складала контрольні, деякі контрольні висилала по інтернету. І вона успішно закінчує, бо вона хоче отримати атестат України. 17-річна Єлизавета Драган каже, поки що українською володіє недостатньо, але хоче отримати атестат. У Донецьку немає української освіти. Я хочу вивчити українську мову, щоб отримати вищу освіту в українському вищому навчальному закладі. О 9.00 педагог-екзаменатор Ольга Віваль оголошує тему та зачитує текст атестаційного твору. Випускники приступають до написання переказу. На це їм виділили 90 хвилин. Результат повідомлять до 3 червня. У цей день учні складатимуть державну підсумкову атестацію з історії України та математики, повідомила директор закладу Мирослава Гриців. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Вечірня школа в Тернополі за адресою вулиця Підгородня, 1 працює з 1996 року. За цей час атестат про середню освіту там отримали понад 1500 випускників. Зараз у навчальному закладі 200 учнів. Підозрюваному у вбивстві 20-річного Віталія Гнатишина Сергію Терендеху продовжили термін тримання під вартою на 2 місяці. Також на 2 місяці продовжили перебування під домашнім арештом іншому підозрюваному Володимиру Біляшевичу. Таке рішення сьогодні виніс суддя Тернопільського міськрайонного суду Юрій Дзюбановський. Також сьогодні суд допитав ще одного експерта у справі – лікаря судово-медичної експертизи. На слуханні в Тернопільському міськрайонному суді була Анжела Шова. Протягом 10 хвилин лікар Тернопільського обласного бюро судово-медичної експертизи Олександр Росоловський відповідав на запитання Юрія Демковича, захисника підсудного Сергія Терендеха. Була можлива в нього будь-який діагноз, як або синдром Мендельсона? На жаль, дане питання мною не вивчалося, і я не можу відповідати, чи якісь пояснення не можу. Галина Гнатишин, мати загиблого Віталія Гнатишина, заперечила. Демкович неодноразово пояснює і тут хоче доказати нам про те, що смерть настала від задушення. Рвотними масами він не міг задушитися, тому що аспіраційна пневмонія раптово не ловить. А вони попадають в дихальні шляхи. Об'єм легень – це є 2 літри, попало 80 мл. Смерть людини може настати від аспіраційної пневмонії, але коли? Коли проходить бактеріологічне запалення легень. Дійсно настає. Після допиту експерта прокурор Андрій Левчук звернувся до суду з клопотанням продовжити запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці для підсудного Сергія Терендеха, який знаходиться в Чортківському СІЗО, та на 2 місяці продовжити домашній арешт підсудному Володимиру Біляшевичу. Анжела Шова, Василь Пальчук, новини. Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – хуліганство, скоєне групою осіб, та умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї, носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Сім постанов про порушення правил дорожнього руху в Тернополі сьогодні винесли патрульні. Це відбулося під час відпрацювання операції «Пішохід». Як штрафували пішоходів, бачила наша кореспондентка Світлана Лазорик.
Навпроти автовокзалу патрульні поліції лейтенант Сергій Петришин і капрал Наталя Савлук з 11-ї години штрафують людей, які переходять дорогу поза пішохідним переходом. Валерій Хміль – перший, кого спіймали на порушенні правил дорожнього руху. Я порушувати не буду, але просто людям незручно. Іти, Бог знає, з автовокзалу, іти, Бог знає, куди, щоб перейти дорогу. І так само там на тому пішохідному переході, так само перехрестя, як і тут. Це попередження, але ви як його маєте на увазі? Хорошо, я буду мати на увазі. Надіємося, що ви все такого. А ми то вас надіємося, що ви тут зробите пішохідний переход. Ми даного громадянина, Хміль Валерія Петровича, попередили, що і ознайомили з постановою, що 30.05.2019 о 11 годині 10 хвилин в місті Тернопіль, вулиця Живого 7, пішохід Хміль Валерій Петрович прийшов проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу. Тобто він зобов'язався більше такого робити не буде, буде уважний і буде переходити тільки по пішохідних переходах. Тобто людина усвідомила і зрозуміла свою помилку. Чому саме попередження, а не штраф? Тому що, дивіться, якщо людина усвідомлює, що він порушив і як проявляє бажання, що він більше цього робити не буде, ми обходимося тільки попередження. Петро Комар переходить дорогу поза пішохідним переходом. Його патрульні штрафують. Петро Вячеславович, дивіться, по даному факту на вас буде винесена постанова згідно частини першої статті 127-ї. Буде накладено штраф в розмірі 51 гривні. За годину відпрацювання операції «Пішохід» по вулиці Живова патрульні винесли 7 постанов про порушення правил дорожнього руху. З них 4 про штраф та 3 попередження, повідомив інспектор патрульної поліції Сергій Петришин. Він роз'яснює, чому обрали саме вулицю Живова. Ринок, завжди є скупчення людей, транспортних засобів. Тому є багато порушень правил дорожнього руху як з боку пішоходів, так і з боку водіїв. Найбільш концентрація дорожньо-транспортних пригод з пішоходами, де трапляються дані дорожньо-транспортні пригоди також з їхньої вини, це Лесі Українки, проспект Злуки, вулиця 15 квітня, вулиця Живова, саме тут, де ми зараз перебуваємо. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Операція «Пішохід» на Тернопільщині стартувала 1 квітня і триватиме до 4 червня. В області з початку року сталося 58 дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів. 55 осіб травмувалися, 6 загинули. 12 аварій сталося через те, що люди переходили дорогу поза пішохідним переходом, повідомила речник патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, з початку року вже оштрафували 112 пішоходів. На благодійному аукціоні, який зараз проходить в Тернополі, збирають кошти на придбання соціального автомобіля. Ним будуть розвозити обіди для людей похилого віку. Учасникам аукціону пропонують більше 20 лотів. Зараз на події перебуває наша кореспондентка Анастасія Чечко. Вона розповість більше. Зараз ми знаходимося у Гарден-холі. З хвилини на хвилину тут розпочнеться концерт. Виступатиме тернопільський гурт «Сіра». І після цього за півгодини розпочнеться власне аукціон. За словами організаторки Оксани Миколяк, очікують близько 200 людей. Вони вже починають збиратися, сходитися і розсідатися по своїх місцях. Серед 20 лотів, які розігруватимуть, є картини тернопільських художників, є сертифікати місцевих ресторанів і медичних клінік, а також головний лот, за словами Оксани Миколяк, це обід або вечеря з Василем Вірастюком. Триватиме аукціон до 3 годин. За цей час планують зібрати близько 150 тисяч гривень. Дякую, Анастасія. З нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Анастасія Чечко. Зазначу, перший проект «Соціальні таксі» для людей з інвалідністю в Тернополі запустили 24 квітня минулого року. Його мета – покращити соціальне обслуговування осіб з інвалідністю, які не можуть самостійно пересуватися або пересуваються за допомогою візків. Послуги надаються в межах Тернополя, повідомив Юрій Кулик. За рік діяльності цим таксі здійснили більше 2000 виїздів. Ним обслуговують 80 людей. Соцтаксі – це спільний проект Карітасу та волонтерського лідерського руху. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня о 20:30. Залишайтеся з UA Тернопіль.